У цей день, 13 лютого, у 2015 році, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. Прапорщик Дігтяр Іван Іванович. Молодший сержант міліції Домченко Владислав Анатолійович. Старшина Єлефтеріаді Валерій Степанович. Солдат Іволга Сергій Олексійович. Старший лейтенант Каморников Денис Миколайович. Молодший сержант міліції Карпо Сергій Едуардович. Молодший сержант міліції Лаговський Віктор Анатолійович. Прапорщик міліції Лехмінко Ігор Ігорович. Солдат Орловський Петро Орестович. Старший солдат Павлюк Олег В'ячеславович. Солдат Рязков Микола Васильович. Молодший сержант міліції Стрілець Дмитро Анатолійович. Солдат Сич Тарас Степанович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!